10 травня, 1168-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Доброго ранку. Під час урочистих заходів до Дня перемоги у столиці України відбулися сутички. Конфлікт виник через радянські гасла із символіку та спробу провести ходу так званого «безсмертного полку», яку намагалися влаштувати проросійські сили. Українські ж активісти добровольчого руху ОУН провели власну акцію під назвою «Смертний полк». ОУНівці блокували пам'ятник у парку Вічної Слави, щоб учасники маршу, який, на їхню думку, є проросійським, не змогли покласти квіти. Дивіться, совєтська символіка, яка заборонена. Такого партії старший сержант. Муж у меня инвалид первой группы, первой войны, боевых действий. И я считаюсь вдовой. И если я надела ленточку, это память моего мужа. Я ее не сниму. Я надела медали, но ленточку я не сниму. Вот, это давал нам Ющенко, а вот это давал нам Янукович Віктор Федорович, наш президент. Я не дозволю, щоб ходив безсмертний полк, який спродуцірований в Москві і ходив, прикривався загинувшими українцями. Тут ходив по Києву, провокували людей на противостояння. Є День пам'яті всіх українців, які загинули. Ніякої московщини не має бути. Чому? Тому що Москва зараз загарбник. Вони забрали Крим і мучать там українців, і мучать кримських татар. І зараз вбивають нашу молодь українську в Донбасі. Одному із затриманих в офісі ОУН у Києві висунули звинувачення у хуліганстві. Загалом під час штурму штабу добровольчого руху ОУН було затримано 25 людей. Станом на 23-ю годину затримані боєць батальйону ОУН та біженець з Білорусі Василь Парфенков. Про це повідомляє добровольчий рух ОУН на своїй сторінці у Фейсбук. Після того, як під час ходи безсмертного полку з вікон офісу у колону учасників кидали димові шашки та кульки з фарбою, до офісу українських націоналістів зайшли поліцейські. Разом відводимося! Разом відводимося! – 24 особи було затримано, порушено кримінальне провадження 296 частина 2 і 342. Це опір працівникам поліції і хуліганство. В офісі були проведені невідкладні слідчі дії. 24 чоловіка доставлено до Печерського районного управління поліції. Зараз будуть кваліфікувати їх дії слідчі і в подальшому будемо приймати заходи. Стали відомі імена перших фіналістів Євробачення-2017. З 18 країн 10 потрапили у фінал. За традицією, пісенний конкурс відкриває переможниця торішнього року. Але у цьому році організатори змінили це правило. Як пройшов перший півфінал в сюжеті Ельвіни Сейтбулаєвої. Вони першими побачили півфінал Євробачення-2017. Люди повертаються з генеральної репетиції, куди журналістів не пускають. Розповідають, квитки їм обійшлися від 200 до 2000 гривень. З фаворитами вже визначилися. Дуже сподобалась Вірменія і Молдова. Вони показали елементи свого національного мистецтва. Я специально из-за Джамалы я пришла на этот концерт. Да? Мы заплатили очень большие деньги, да. Сколько вам обошлось? По 2000. Джамала, конечно, восхитительна. Это просто нет слов для выражения. Обалденная песня, новая песня, костюм очень красивый. Только очень жаль, что она не открывала концерт. Очень жаль. Ми купили прапори, і моя подруга купила вінок. Особисто мені подобаються представники Кіпру та Норвегії. А от моїй подрузі конкурсант зі Швеції. А в минулому році фавориткою моєю була Джамала. Ближче до початку півфіналу люди поспішають на концерт. В руках тримають прапори України і країни, яку прийшли підтримати.
Щоб дістатися в Україну, я їхав через Німеччину. Сподіваюся, що Італія виграє в фіналі. Але сьогодні буду голосувати за Словенію. Україна добре підготувала. Думаю, українська група займе гідне місце. Євробачення 2017 відкрив співак Монатік. Хоча за традицією пісенного конкурсу відкрити півфінал повинна була пісня минулорічного переможця. Але цьому році організатори змінили правила. Джамала – кримська татарка, українська співачка. Торік з піснею «1944» принесла Україні перемогу, а Києву – Євробачення. Когда поменялся шоу-продюсер, был Стюарт Барлоу, потом поменяли на шведа, вот, который работает последние 1,5 месяца, например. Нам просто сказали, что номера открытия с Джамалой не будет, и она будет петь в конце 2 композиции. А вчера вот выяснилось, что одна из этих композиций будет в рекламную паузу, поэтому по телевизору будет только одна. Никто ничего не объясняет. И вот просто сообщают, что вот так вот. У першому півфіналі взяли участь 18 конкурсантів. Першим на головну сцену вийшов співак зі Швеції Робін Бенксон. Він представив пісню «I cannot go on». В перекладі «Я не можу далі йти». Він вийшов на сцену не один, а з 4 танцюристами. Учасниця з Грузії Тамара Гачичеладзе подякувала українцям за гостинність і сказала, що зараз Україна показує приклад справжньої боротьби за незалежність. Виступ конкурсантів тривав 2 години. Переможницями першого півфіналу Євробачення 2017 стали Молдова, Азербайджан, Греція, Швеція, Португалія, Польща, Вірменія, Австралія, Кіпр та Бельгія. Люди, хоч і не розуміють слів, але вони відчувають музику. Це показує, що музика універсальна і об'єднує світ. На закритті півфіналу Джамала виконала пісні «Заманили», написану спільно з групою Даха Браха, а також симфонічну версію своєї переможної композиції «1944». Завтра стартує другий півфінал Євробачення 2017. На ній Україну представить група «Оторвальде». Ельвіна Сідулаєва, Едем Сідалів, Заман, АТР. Наразі це все. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Уян Халким Уян». Гульсум Халілова та Лідія Полянська підготували цікаві рубрики. Наступний випуск новин о 8 годині. Залишайтеся з АТР.